чим керувався наш головний герой, коли підписував матері вирок фанатизмом, так? Не могло ніщо інше керувати, як фанатизм. Він боровся за свою справу, за революцію, був палким її борцем. Згодні зі мною? Так. Настільки палким, що не пожалів навіть своєї власної матері. Давайте знайдемо слова. Це остання сторіночка, мовили, 116. Ну давай, Андрій, ти зачитай. Тоді я у лосі, охоплений пожаром якоїсь неможливої радості, закинув руку за шию своєї матері і притиснув її голову до своїх грудей. Потім підвів Мавзера і нажав спуск на скроню. Як зрізаний колос, похилилась вона на мене. Я положив її на землю і дико звернувся. Навкруги було порожньо, тільки збоку темніли теплі трупи черниць. Недалеко грохотіли орудія. Я заложив руку в кишені і тут же згадав, що в княжних покоях я щось забув. «О, дурень!» – подумав я. Потім скинувся. «Де ж люди?» «Ну так, мені треба спішити до свого батальйону». І я кинувся на дорогу, але не зробив і трьох кроків, як мене щось зупинило. Я здригнув і побіг до трупа матері. Я став перед ним на коліна і пильно вдивлявся в обличчя, але воно було мертве. По щоці, пам'ятаю, текла темним струменем кров. Тоді я звів цю безвихідну голову і пожадливо впився устами в білий лоб, тьма. І раптом чую: «Ну, комунара, підводься, пора до батальйону». Я зиркнув і побачив, перед мною знову стояв дегенерат.